На Кіровоградщині рівень захворюваності на грип та ГРВІ на 8% вище від допустимої норми. Такі дані оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Протягом минулого тижня занедужало близько 5 тисяч мешканців області. Майже третина з них – це підлітки віком до 17 років. Вірусу грипу в жодного із хворих фахівців не підтвердили. Лікарі нагадують, єдиним надійним засобом захисту від грипу та ГРВІ є вакцинація. При цьому профілактичні щеплення в цьому епідсезоні зробили тільки з 500 мешканців Кіровоградщини. Більшість – це медики та діти віком до 5 років. Якщо людина зробила щеплення від грипу або від іншої вакцинокерованої інфекції, починається в людини формуватися антитіла, тобто захисний тіп антитіл, він досягає і формується через 14-21 день. Тому ми рекомендуємо заздалегідь робити профілактичне щеплення.